В Державній фіскальній службі розпочалися люстраційні процеси. Серед звільнених – працівники керівного складу. Звільнено 73 працівника. Це по першій умові. На підставі прямої норми закону акту 53 працівники звільнено, в тому числі 39 осіб керівного складу центрального та обласних апаратів, включаючи 34 працівника підрозділів податкової міліції, 11 посадових осіб керівного складу податкових інспекцій, із них 6 працівників податкової міліції, 3 особи керівного складу митниць. На фіскальну службу очікує ще одна хвиля люстрації. Ми безпосередньо будемо задіяні в фактично другій хвилі закону, в другій хвилі перевірки про закону про люстрації. Ми будемо очікувати запити від інших органів державної влади. Як тільки будемо отримувати ці запити, то на протязі 60 днів ми повинні будемо надати цю інформацію. Інформація щодо перевірки певних органів, вона буде міститися на їхніх же сайтах, і тому туди вам потрібно буде звертатися. Перевірку на профпридатність будуть здійснювати фахівці Департаменту доходів і зборів з фізичних осіб та підпорядковані територіальні підрозділи. Алгоритм дозволяє виявляти недостовірність вказаних у декларації відомостей про наявність у суб'єктів декларування майна, майнових прав, а також на відповідність вартості майна, набутого за час перебування на відповідних посадах. Під другу хвилю люстрації підпадає і Міністерство юстиції. Цей процес є максимально, можливо, відкритим, прозорим в тій частині, що окрім того, що визначені механізми перевірки тих заборон, які можливо бути застосовані до особи, передбачено досить ефективний механізм залучення громадськості і проведення люстраційної перевірки під пильним громадським контролем. В державі створений єдиний державний реєстр осіб, щодо яких застосовані положення закону про очищення влади. Наразі він включає 354 особи. Загалом у Міністерстві юстиції, як органу, який забезпечує ведення відкритого люстраційного реєстру, включено 354 особи. Це ті особи, які були звільнені на підставі так званої трудової люстрації відповідно до прикінцевих положень закону. Він в відкритому доступі і всі можуть пересвідчитись, на якій посаді особа перебувала в момент звільнення, і в реєстрі включено заборона про те, що ця особа не може протягом 10 років перебувати на державній посаді. Ігор Алексєєв зауважив, що перед прийняттям закону і набранням ним чинності досить велика кількість людей звільнилась за власним бажанням. Такі особи, якщо вони претендуватимуть на посади держслужбовців, будуть проходити люстрацію.